Привет всім! Продовжується мій ремонт. Другий раз зняв коробку, поміняв сцеплення, корзину. Результату 0. І вияснилося, що в общем вискакує головний сцеплення, шток аж вилазить з цього, жидкость аж видавлює повністю шток. А оказалося, в чому була причина. Даром знімав коробку, міняв сцеплення з корзиною. Ну нічого, лишнім воно не буде. В общем таки, а картина ось. Оцей шток стоїть. Він тут відстав і провернувся. І все, і виходить, не доставало. Отак. О, крутиться. Зараз виставлю, як воно повинно бути. І привару. Оця лапка. От як воно має бути зверху. О, наприклад. І він в мене відстав. І провернувся. І так, все, я за нього його витягав, піднімав, нічого не цей. Та легенько попробував, він молоточком вигинається, крутиться. Отака проблема була. Вже сьогодні склав повністю все. І знову по-новому розібрав. Так що, кого може теж таке буде, Лано, Савео, Лачеті, обращайте внимання зразу на цю лапку, чи вона не двигається, не провертається. Все, всім дякую за увагу. Далі буде все саме цікавіше. Все, дякую.